До відкриття меморіального горельєфу я запрошую заступника голови резерву дивізії «Галичина» Василя Бичка, дивізійника Василя Наконечного. Спроєктований і виконаний легендарним калузьким скульптором Ігорем Семаком. Його встановленням ми вшановуємо всіх героїв-патріотів, тих, хто поліг за Україну. Сьогодні ми відкриваємо рельєф, як відкриваємо чергову незвідану сторінку нашої історії, історії нашого українського народу. Я переконаний в тому, що тільки правдива історія дає нам можливість створити правдиву волю в нашій піддержаві, збудувати правдиву незалежність і пам'ять, і шана про тих, хто поклав своє життя, хто віддав свою долю за волю і незалежність держави. Ми мали би з вами шановувати і пам'ятати. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава і вічна шана. Сьогодні ми здобули одну малесеньку перемогу над тим, безвір'ям, над тим незнанням, на ті облуді, на які завжди спрацьовували наші вороги. Наш шановний земляк і краянин, калушанин Юрій Герасимів народився 25 квітня 1899 році в Калуші. Сказати в гарній українській щиросердній родині, то сказати ніщо, бо батько був відомий адвокат, який практикував і в Калуші, і в Стрию. Потім був членом Української національної ради Західноукраїнської народної республіки, був повітовим комісаром Західноукраїнської народної республіки. Пізніше очолював адвокатів, які боролися за те, щоб ті українці, які сиділи в тюрмах, могли мати повний захист від тої сваволі польської влади. 25 квітня 1945 року присягнувся на вірність українському народу і отримав погони поручника від генерала Шандрука. Я на це наголошую увагу тільки тому, що доводиться часто чути, та вони ж Гітлеру присягали. Вибачте, ми з вами радянські люди, по великій рахунку, бо народились в Радянському Союзі, ну хто народився. В жовтенятках ми присягали і клялись, в піонерах ми присягали і клялись, і завжди ми клялись і присягали. Але це означає, що ми винні за ті злочини, які здійснювали імперії зла Радянський Союз, ми винні в Чорнобилях чи в Афганській війні. Наша основна клятва була в травні 1992 року, коли ми поклялися на вірність українському народу, вона має найвищу моральну цінність, найвищу юридичну силу. І тому, поклявшись на вірність українському народові, дивізійники заклали основу майбутньої української армії. Не дарма Гітлер боявся створювати такі підрозділи, бо розумів, що казав, що я буду і я, рано чи пізно з української національної армії почнеться відродження української держави. Послухай, кохана дівчино, цю пісню, що я розкажу, як в моїм зажуренім серці я тугу велику ношу, як в моїм зажуренім серці я тугу велику ношу. Як вся Україна здригнеться і ворог нам видасть війну, ми сядемо обоє на коні, тебе не залишу одну. Ми сядемо обоє на коні, тебе не залишу одну. 75 років тому, власне, ці дні, місяць після оголошення створення дивізії, зголосилося 83 тисячі добровольців. Добровольців галичан. Це були гімназисти, викладачі гімназії, вчені, письменники, еліта Галичини. Вони з честю виконали свій обов'язок. І цей безпрецедентний добровольчий чин, який вони зробили в 43-му році, відгукнувся в 14-му році, коли наші члени резерву, на Майдані захистивши
волю і гідність України. Добровольцями пішли практично з голими руками захищати нашу Україну. Зараз в нашому резерві є 22 учасники бойових дій, більше половина з них поранені, пройшли Донецький, Луганський аеропорт. Третина наших побратимів зараз захищає Україну на передових позиціях московсько-української війни. Ми, вшановуючи 75-ту річницю створення 14-ї гренадирської зброї СС дивізії Галичина, пізніше 1-ї української дивізії Галичина Української національної армії, за дорученням Галицького братства вояків дивізії Галичина, нагороджую дивізійника пана Василяна Конечного лицарським хрестом дивізії. Нагороджується член резерву дивізії Галичина, кандидат історичних наук Роман Пономаренко. Лицарським хрестом дивізії номер 76 і пам'ятною медаллю Галицьке братство вояків дивізії Галичина і резерв дивізії Галичина нагороджує вашого земляка короля Романа за активну діяльність у вшануванні дивізійників. Ромку, де ти є? Він вічно в бігах десь бігає, ми йому передамо. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб увіковічити пам'ять героя доби 20-го століття Юлія Герасимова. Це третій захід, який ініціює і проводить наша організація, приурочений до 75-ї річниці утворення дивізії Галичина. Перший захід був проведений у Сівці-Войнилівській, потім у Войнилові. Наступний плануємо провести у Верхній, а далі у Неївцях, щоб увіковічити і підняти знебуття тих людей, яких репресивна машина комуністична затоптала у бруд.